Гуси лебеді летять, аналіз твору. Рік написання 1963, Жанр, Автобіографічна повість, Тема. Зображення життєвої долі українського села першої половини ХХ століття, епізодів з власного дитинства Стельмаха, коли він був 10 річним хлопчиком. Ідея. Автор закликає не бути холоднооким. Уміти бачити красу, любити рідну землю, що така свіжа, така м'яка мовколиска, щоб люди мали людяність у серці, хліб на столі і не журились. Герою твору Михайлик, його мати та батько, діти баба, попова наймочка Мар'яна, дівчина Люба, кобзар Левко, майстер на всі руки дід Дем'ян, ну і, звичайно, дядько Себастьян, це полюс добра. А полюс зла, улізливий кар'єрист Юхрим Бабенко, скупий рицар дядько Володимир, дядько Сергій з його темною душею, особливості твору, розповідь від першої особи, автобіографічність, символічний образ гусей Лебедів. Зв'язок з народознавством, наявність ліричних відступів, розмірковування хлопчика над власними вчинками, поведінкою інших людей, сприйняття ним оточуючого світу, розповідь про минуле життя інших героїв, про що гуси-лебеді летять, тільки-тільки відлютувала громадянська війна. Через село хвилями прокочувалися червоні козаки, гетьманці, січові стрільці, петлюрівці, пройшло відступаюче військо Пілсуцького. У лісах іще блукають ті, кого голова комнезаму, дядько Себастян, називає бандитами. З Херсонщини прибивається виснажена жінка з дитиною, там голод. Про голод у південних селах говорять дядьки в своїх стихійних політбесідах, згадуючи й про підступну багряницю, антанту розруху, розщот панам, вони вже дали. Поміщицькі маєтки економії розгромлено, ще коли настала революція. Незаможники тепер ведуть суперечки про землю, їм якраз нарізають ділянки з колишнього панського поля. Цікаво коментує розвиток подій церковний староста, який до нової влади ставиться недовірливо, причому деякі його критичні репліки влучають у ціль досить точно. Колись усі були люди, а тепер стали куркулі, середняки і злидні. Що було моїм, то було моїм, а тепер ніхто не дебере де моє, де твоє, а де наше. Гуси летять» Летять Історія Створення. У 1963 році Михайло Панасович Стельмах написав повість про власне дитинство Гуси лебеді летять, де показує людей і обставини. Так, як він їх побачив, запам'ятав і зрозумів. Повість гуселевиді летять стельмах, присвятив своїм батькам з любов'ю і зажурою. У творі стельмах показав ла сільського життя з його естетикою, педагогікою і етикою, не в якомусь законсервованому стані, а в складній історичній динаміці під колючими вітрами часу.